Чорноївка у річці, Сморід на кілька населених пунктів та мор риби. У селі Ситихів, що за 20 кілометрів від Львова, справжній переполох. Це річка Млинівка, протікаючи дощ кількох сіл. Люди пропускаються, ми сюди спустили відходи із сусіднього фермерства. Дивні процеси у річці люди помітили із самого ранку. Вода почала біліти. Вздовж річки є декілька приватних ставків, де люди розводять рибу. Саме тут селяни і помітили, що вся живність спливла, а сморід тут стоїть просто нестерпний. Ну, та страх зібрав мене. Я так побачила, що риба отаково починає, немає чим дихати, спливає. Вода біла, страшна вода. Почали збирати ту рибу, але вона вже нічого навіть не відходить. Риба почала спливати у сусідньому ставку поруч водойми пані Марії. Тож швидко із чоловіком почали перекривати доступ до свого ставка, аби вода не встигла потрапити і туди. Там знову мають ставок, так само недалеко від нас, теж риба вся сплила, вони там мали велику рибу, гарну. Так. А в каналі ми так думаємо, що то є зі свинарнику тече, ті відходи, що там є від свиней. Але то треба трошки думати і за людей, не тільки думати за себе, за свої бюджети. Проте жінка боїться, що за кілька днів риба задихнеться від нестачі кисню і у її ставку. Та тут великі кошти пішли. Дивіться, на сітку то все пішло. То ж забетоновували ті ступці, то море. Риби накупили десь на 30 тисяч. Ми накупили риби. Йдеться про свиноферму, яка функціонує у сусідньому населеному пункті Гряда. Селяни кажуть, проблеми із водою та смородом почалися тоді, коли ферма почала діяти. Ця ситуація дійсно стає нестерпною, тому що в річці нашій купаються діти, і вони можуть отримати якусь інфекцію. Кожного разу ми переживаємо за це, тому що річку фактично перетворили в стічну канаву. Ба більше, показники, які публікують на громадському моніторингу повітря в Україні, тут просто зашкалюють. Село Ситихів у червоній зоні. При такому забрудненні існує ризик інсульту, інфаркту. Мешканець сусіднього міста Дубляни каже, нестерпний сморід чути навіть там. Вчора вже така була критична ситуація, що Дубляни вже кричали і вчителі, і директора, і всі, що вікна відкрити не можна було, щоб дітям провітрити класи. Аби отримати коментар від свиноферми, їдемо туди. Усі входи зачинені. Тож дзвонимо до директора Зіновія Сулими. Чоловік звинувачення селян відкидає. Наше підприємство працює виключно в рамках законодавства і зливання будь-яких відходів поза межами нашого підприємства. Це як пиляння гілки, на якій сам сидиш. Тому мені нічого за це не відомо. У Держекоінспекції кажуть, минулого року у цьому селі вже була така проблема. Тоді у зібраних матеріалах знайшли глисти, які бувають у свиней. І хоч око відразу впало на свиноферму, яка поруч, вони тоді це повністю заперечували. Тож передали справу до поліції. Були наслідки видобування надр. І матеріали скеровані в правоохоронні органи. В цьому році теж продубльовано правоохоронні органи. Не відшкодували, порушено кримінальне провадження, але проводяться відповідні слідчі дії. У середньому ми рахували, якщо забруднення буде більше 10 гектарів, можливий штраф не менше, як 2,5 мільйони гривень. Екологи ж кажуть, відходи, тобто гноївка, яку продукують свині, швидше всього потрапляє у ґрунтові води і, як наслідок, у криниці людей. Це може бути фактором, який буде спричиняти різні хвороби, різноманітні. Це може бути від кишкових різних інфекцій до інших. Небезпека для людей є, в першу чергу, від вдихання, потерпають від такого забрудненого повітря. Діти, люди похилого віку, нудота, головокружіння. У Держекоінспекції вже взяли проби води та ґрунту, а також обійшли територію у 20 гектарів. За 10 днів будуть перші результати, що ж саме призвело до масового мору риби. Якщо ж знову знайдуть слід від свиней, подаватимуть зібрані папери правоохоронцям.